Аби зимові свята були безпечними, співробітники ДСНС радять дотримуватися елементарних правил під час застосування новорічної ілюмінації. Відтак, рятувальники пожежної служби провели практичний майстер-клас у середмісті Івано-Франківська. В цьому питанні є не тільки юридичний аспект, а є морально-етичний аспект. І закликаємо всіх, хто буде мати бажання запускати феєрверк, згадати наших воїнів, згадати наших переселенців, які в нас тут є, і утриматись від цього виду на період святкування і взагалі відмінити. Тому що це шумовий, звуковий ефект, він, звичайно, що психологічно впливає на людей, на дітей, на старших людей літнього віку, а також на тих, хто на війні втратив своїх рідних і близьких. Статистика свідчить, у період новорічно-різдвяних свят значно зростає кількість пожеж, а ще випадків травмування людей, спричинених неправильним використанням піротехнічних виробів та електрогірлянд низької якості, або ж взагалі не сертифікованих. При виборі гірлянди максимально зосередити увагу на тому, щоб виріб був із січенням проводів товстіший, ніж, як показано на цій ялинці. Не треба брати самий дешевий варіант, бо тому що, як правило, дешевий варіант, він більш схильніший до аварійних режимів роботи. Рятувальники рекомендують не залишати без нагляду вімкнені ялинкові гірлянди і не підпускати близько до них дітей. Вогнеборці продемонстрували, як правильно використовувати вогнегасник у випадку загорання новорічного дерева, оповитого святковою ілюмінацією. Перед запуском вогнегасника ви зобов'язані зробити наступні маніпуляції. В першу чергу враховуйте, що відбувається залягання порушку вогнегасника. Щоб його привести в нормальний робочий стан, вам необхідно провести його простукування або стрісання порушку. Таким методом. Також на вогнегаснику є запобіжна чека. Вона досить легко витягується. Ну, зараз я не буду показувати, тому що буде трошки буде багато пилюки. Виривається чека в свою чергу. Переводиться в робочу руку, в кого права рука, в кого ліва, виходячи з цієї зоології, переводите відповідно у положення, направляєте раступ до полум'я. Мінімальна дистанція перебування до полум'я – це є 1 метр. Свято запам'ятається надовго, якщо воно пройде без проблем. А от прості правила протипожежної безпеки дадуть змогу оселю вберегти від лиха і зберегти святковий настрій. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.